Тернопільщина боргує «Укрзалізниці» майже 10 мільйонів гривень за перевезення пільгових категорій населення. Як повертатимуть акціонерному товариству кошти та чиє вирішення проблеми, знає Марія Котенко. Дев'ятий місяць регіональна філія «Львівська залізниця» «Укрзалізниця» продовжує недоотримувати кошти за перевезення пільговиків. Згідно із законодавством України, обласні державні адміністрації повинні компенсовувати перевезення пільгових категорій громадян. Водночас від початку 2016 року Тернопільський регіон перерахував «Укрзалізниці» лише 860 тисяч гривень. Ну, я вважаю, що, мабуть, на дворі йде війна. Держава дала великі кошти і дала можливість, скажімо, заробляти громадам. І така функція, я вважаю, що рано чи пізно повинна перейти все-таки до територіальних громад. Децентралізація відбувається. Сьогодні наші громади мають, вже сьогодні за 9 місяців вони виконали план, річний план по надходженню до бюджетів. В них є кошти, вони можуть забезпечити своїх громадян самі. Так, упродовж 2016 року Львівська магістраль надала послуг із перевезення громадян пільгових категорій на загальну суму 9,3 мільйона гривень. Держава раніше компенсувала, давала субвенцію на пільгові категорії перевезень. На даний період часу десь ті питання ще поки що не врегульовані. Я ще раз наголошую, що це не проблема. І в нас не було ніяких соціальних зривів і нічого. Ще перевізники і, скажімо так, експлуатуючі і надавачі послуг розуміють одне друге і вирішують це питання. Тобто, так як я сказав, що питання врегулюється. Я думаю, що кошти, які будуть в територіальних громад, що вони своїх громадян не обділять, а будуть виділяти і одні другим платити. А саме краще, як було в нас засідання Комітету Верховної Ради, це надавати, ми ініціювали це за ініціативою голови, це ініціювалося питання адресної допомоги. Це найкращий варіант, адресну допомогу кожному громадянину. Нагадаємо, пільговики становлять близько 70% від усіх перевезених пасажирів у приміському сполученні. Збитки залізниць від застосування пільгових тарифів повинні відшкодовувати з державного або місцевих бюджетів. Проте суми, які задля цього щороку закладаються у скарбниці, не забезпечують і половину витрат перевізника.